спорт допомагає випускати пар, а також, я думаю, саме у цей час треба займатися спортом якомога більше. Війна увірвалася в наше життя, тобто російська армія, вона розрушила, розбомбила наші міста, але вона не розбомбила і не зможе цього зробити з нашим зв'язком, з нашою дружбою і з нашими взаємовідносинами між командою. Допустим, 50 приседаний, 50 гривен отправили. То есть вы сделали для себя полезное физическое упражнение и помогли нашим сбройным силам. Сделали 30 подтягиваний, отправили денежку. Сделали бег, допустим, 1 километр, отправили 100 гривен на помощь. Можно перечислять как через Дию, можно перечислять, если у вас есть знакомые военные, можно перечислять волонтерам.